ну я на сцену не ліз, тому що на сцену було бажаючих лізти достатньо. І багато з них були ну, вартими того, щоб піти на сцену і бути там. Я просто був в шоці, я не відчував в собі е, сили на те, щоб ну, хотілося бути серед людей. І е, зміни ще не, в моєму, в моїй свідомості ще не відбулися такі зміни, щоб я міг. І чітко сказати, що це не буде і частково, ну, тобто, щоб я міг наплювати на те, що скажуть, що це піар. Uh -huh. розумієш? Тобто, все-таки той хловнік, який є зараз, тут сидить, це вже обкатаний такими вже подіями страшними, як, як на мене. Чоловік, ніж той, хто був в 13-му році, і вважав, знаєш, вважав кожен крок. і... Першу чергу з позиції, що бізнесової, думав про те, чи варто, а що скажуть люди, і так далі. і так далі. Тобто мета головна завжди була під, трошки так підмальована, трошки під, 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 ті, ті, не знаю, відтінена тим, що, що скажуть, адже ти, як так, в той чи інший спосіб, ти є медійна особистість. І завжди є люди, які говорять, про те, що ти хочеш на тому бонуси якісь собі отримати, там, стати якимось не знаю, в політику політ зрозумієш ну, такі і так люди далі. завжди є. Так радіо НВ.